is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as I walked on by. She could see from my face that I was. Ну, в мене ця ідея вже виникла десь біля року назад, але оскільки я не міг це зробити, тому що навчався, не було якоби такої можливості, і я це вирішив зробити саме у 2015 році. Я думаю, що вона цього не очікує, тому що, ну, я ніколи про це їй не розповідав. Те, що я думав, це залишалось тільки при мені. Тому я думаю, що це буде дуже неочікувано для неї. Я надіюсь, буде багато радості, а якщо будуть сльози, то будуть сльози щастя. Синочки мої, я давно очікував цієї миті. Все, що тут відбувається тільки для тебе. Я тебе безмежно кохаю. Хочу, щоб ми все життя були разом. Майка, іди за мене заміж. Я згодна.